Фестиваль молоді започаткували ще у 1970 році як огляд робіт студентів Київського театрального інституту імені Карпенка Карого. Через 20 років він отримав статус міжнародного. Саме на цьому фестивалі дебютували Миколайчук і Михайло Іллєнко, а ще сьогодні добре відомі режисери Росії, Прибалтики, Грузії, Франції. Цьогорічний 42-й фестиваль молодість відбудеться у Києві з 20 до 28 жовтня. Відкриватимуть фестиваль забороненої у радянські часи і унікальною, на думку організаторів, стрічкою із німого кіно 1927 року «Шкурник», яка висміює негативні явища радянської дійсності. Не менш цікавою буде програма фестивалю і на Тернопільщині. 28 вересня – Дні українського кіно, відкриє стрічка номінант на «Оскар» «Той, хто пройшов крізь вогонь» за участі творчої групи. 29 вересня – у Кременці, в дитячій програмі фільмопоказу кінострічка «Прикольна казка Ширмана» і короткометражна стрічка «Офсайд П'ятигіної». У дорослій програмі – прем'єра українського фільму Васяновича «Звичайна справа» і документальний фільм «Кременець. Джерело таємної сили». Оскільки ми дізналися про такі речі, про які не знали, що Кременецький ліцеум був практично донором університету Шевченка, звісно, ми подали заявку у бібліотеку Вернацького, знайшли фоліанти давні, де є початки Кременецького ліцеуму. І це відзняли, це все показали. І ми абсолютно чомусь так переконані, знаючи за своїм власним досвідом, що навіть освічені люди не знають стільки, скільки може надати історія цього міста, ну будь-якого міста, яке, вибачте, має тисячолітню історію. 30 вересня у Збиразькому замку учасники кінофестивалю зможуть переглянути відреставровану копію фільму Олександра Довженка «Земля». Фільм буде йти у супроводі живої музики, спеціально написаної сучасної музики для цього фільму. Зараз трохи ми ще це тримаємо у секреті, ми вирішуємо все ж таки, хто буде виконавцями. Ми дуже хочемо, щоб це був місцевий оркестр, але там дуже складна партитура. Таку прем'єру вони теж зробили в Одесі на сходах, Ланжеронівських сходах, і був вщерть заповнений увечері всі ці сходи. Німі стрічки сьогодні явище модне, запевняє генеральний директор кінофестивалю. Реставровані фільми користуються високою популярністю і у Каннах. І Україна має що показати. Уже готова колекція української кінематографічної німої класики на DVD.